Сьогодні свій день народження святкує президент України Петро Порошенко. Напевно, якщо не враховувати 100 днів президентства Порошенка, це та дата, коли десь і сам Порошенко може зробити для себе певні висновки про своє президентство. Хотілося б сказати, що далеко не все так однозначно. Не всі обіцянки, які давав Порошенко, виконані, є успіхи, є, зокрема, також і певні невдачі. Цими днями відбулася презентація пакету реформ, які пропонує гарант. Однак це все відбувається на фоні, знову ж таки, деяких невиконаних обіцянок, на фоні законів про статус Донбасу, які викликали неоднозначне сприйняття в українському суспільстві. І все ж таки цей період президентства, враховуючи не зовсім сприятливі стартові умови, він є досить таки сумбурним. Я думаю, що певні висновки варто було би зробити пізніше. Зараз, звичайно, що всі події соціально-економічного, культурного життя, інших аспектів так чи інакше накладаються на виборчий процес, оскільки починається вже досить активна фаза виборчої кампанії. Не відстає від цього процесу також і Прикарпаття, Івано-Франківщина. Хотів би окреслити загалом стартові позиції кандидатів на депутатство від нашої області, оскільки цими днями закінчилася остаточна процедура висунення кандидатів по округах. Якщо ми все ж таки почали говорити про президента, то все ж таки бачимо на прикладі формування тієї самої нової вертикалі голів обласних державних адміністрацій, які звільнив Порошенко, а тепер також і на виборчій кампанії, що чинний гарант довіряє наближеним до себе людям, а також менеджерами виборчої кампанії. Одним з таких менеджерів виборчої кампанії є керівник обласного штабу Петра Порошенка Михайло Довбенко, який зараз балотується по 84-му виборчому округу. Ми розуміємо, що коли людина йде під президентським брендом президентської політичної сили, то вона автоматично накладає на себе не тільки позитив, який йде від діяльності чинної влади, а також негативні моменти, про які я мовив перед цим. Найвірогіднішим суперником Довбенка по цьому виборчому округу 84-му буде, напевно, Василь Кіндій, голова регіонального представництва ОКО «Нафтопродукт», тричі депутат Галицької районної ради. Напевно, що все ж таки між Довбенком і між Кіндієм розгорнеться головна боротьба за перемогу у цьому виборчому округу. Дуже цікавими є ще кілька виборчих округів. Наприклад, Івано-Франківський виборчий округ. На прикладі Івано-Франківського виборчого округу ми бачимо те, що десь є дуже-дуже різношерсті кандидати, і електоральна площина їхньої боротьби лежатиме між фінансами, ідеологією, а також між відношенням до подій на Майдані та подій на Донбасі країни і їхньою громадською позицією, громадською активністю. Якщо аналізувати претендентів на мандат депутатський по Івано-Франківську, то можна виділити кілька їх таких блоків. Так, насамперед, це люди, які мали безпосереднє відношення до антитерористичної операції, айдарівці Шкутяк і Грималюк. Також є відверто так звані вічні кандидати Володимир Тітов, Михайло Петруняк. Однак потрібно сказати, що все ж таки головна боротьба по цьому виборчому округу розгорнеться у четвірці претендентів, на мою думку. Це айдарівці, знову ж таки, Шкутяк і Грималюк, Олександр Шевченко, народний депутат, який був обраний на минулих виборах від Івано-Франківського виборчого округу, та Володимир Чорноус, викладач, юрист. Також, якщо говорити про кількість зареєстрованих претендентів, то всі рекорди побив виборчий округ з центру в місті Долина. І тут, в принципі, дуже цікава ситуація, оскільки є такий своєрідний пул претендентів, які мають практично однакові шанси здобути перемогу.
Зокрема, серед них це Володимир Грабовецький, який претендує на мандат від волі. Це Ярослава Гоголь, чинний голова Богородчанської районної державної адміністрації, Василь Бартків, президент фонду «Бартківська варта». І також ще є кілька претендентів, десь, зокрема, наприклад, той же чинний депутат Анатолій Дирів, які мають, в принципі, хороші шанси, і тут боротьба по цьому виборчому округу буде запекла і буде до кінця. Не менш цікавим є Коломийський виборчий округ, перш за все, тому що тут претендують на депутатство одразу два мери. Чинний мер міста Коломиї, а також попередній мер міста Коломиї. Можливо, спробує розбавити цю таку їхню дуель електоральну інший претендент Юрій Романюк, який зараз вже вийшов з Батьківщини, але є дуже активним щодо подій на Донбасі, бо він очолює координаційну раду оборони області. Цікавими є також загальнодержавні події останнього часу, зокрема, вже підписаний закон про люстрацію. Можна казати про те, що ті громадські ініціативи, які були до цього щодо люстрації, вони мають шанс бути втіленими в життя. Але ми бачимо, що все ж таки чинний склад Верховної Ради, він певним чином себе убезпечив від люстрації, оскільки претенденти на виборчі посади, зокрема депутати, вони люстрації згідно нового закону підлягати не будуть. Однак ми бачимо вже, що якщо люстрацію не можна здійснити законодавчо, народ її здійснює сам. Зокрема, дуже популярним останнім часом протягом цього тижня стало таке явище, як люстрація фактично через мусорний ящик, коли просто-напросто активісти беруть депутата, зокрема, така доля була у пана Журавського, якого просто в мусорний бак помістили і все. І таким чином виразили своє ставлення до цього процесу. Також цими днями ми бачимо, що все ж таки так чи інакше йде дуже серйозна виборча боротьба, протистояння, зокрема, серйозний розголос по Україні дістало те, що кількох одразу претендентів мажоритарників від партії «Воля» не зареєстрували в ЦВК, і зараз партія «Воля» подала позов у суд для того, щоб все ж таки скасувати це питання. Ну, звичайно, що, можливо, проблема лежить у юридичній площині, але не виключено, що це також елемент політичної боротьби, яка десь спрямована проти цієї політичної сили. Маємо також свіжі електоральні дослідження, соціологічні дослідження, і за ними якихось однозначних висновків сказати не можна, тому що, в принципі, громадська думка десь варіюється і постійно змінюється, однак певні проміжні результати можна зробити. Зокрема, наприклад, станом на сьогодні, ті соціологічні дослідження, які є доступні, можна сказати, підтверджують думку експертів про те, що прохідними на сьогодні є кілька політичних партій. Серед них блок Петра Порошенка, радикальна партія Ляшка, громадянська позиція Анатолій Гриценко, Народний фронт Яценюка, Батьківщина. Я думаю, десь у цій п'ятірці претендентів розгорнеться основна боротьба, однак не будемо виключати, що інші політичні сили також зможуть потрапити в Верховну Раду, серед них, зокрема, «Самопоміч» та «Свобода». І також, в принципі, свою скандальну репутацію продовжує підтверджувати Ляшко. Досить таке, в принципі, комічне відео з'явилося в мережі цими днями, коли в Німеччині Ляшко співав пісню про День перемоги російською мовою, і він стверджував про те, що виконання цієї пісні, його виконання в цієї пісні просто стане хітом Ютубу і його підірве. Звичайно, що ми не будемо виключати, що це відео десь має відношення до роботи суперників пана Ляшка, однак, знаючи його амплуа, його
десь статус, можна припустити про те, що навіть виборчий штаб Ляшка віднайшов це відео і його зараз виклав в інтернет для того, щоб воно наробило певного розголосу. Зрештою, кожен реагує, кожен робить свій вибір особисто. Часу є достатньо, виборча кампанія в розпалі. Я би просто би хотів закликати читачів агенції новин Фіртка зважніше ставитися до власного вибору, аналізувати, думати, читати виборчі програми, дивитися виступи кандидатів і зрештою зробити правильний вибір.